Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні хочу відзначити одне рішення, яке виглядає нібито технічним, але за ним багато і символізму, і дуже змістовної політичної роботи. Україна стала асоційованим членом спеціальної багатосторонньої програми НАТО щодо технологічної взаємосумісності. Якщо сказати простіше, це про стандарти Альянсу. Україна тепер не лише впроваджує у себе стандарти НАТО, а може брати участь у розробці нових стандартів. Досвід наших військових, можливості українських інституцій, IT-потенціал нашої країни – все це тепер буде українським внеском у розвиток колективної безпеки в Європі. І коли це відбувається? На 139-й день повномасштабної війни, якою Росія планувала знищити нас за тиждень. А українська держава не тільки вистояла, не тільки захищається, а ще й розвивається і допомагатиме розвитку партнерів. Такі успіхи варто відзначати. Щодня ми отримуємо і переживаємо багато болісних новин. Війна продовжується, російські обстріли не зупиняються жодного дня. Сьогодні були чергові удари по Миколаєву ракетами, артилерією. Окупанти знову били по Харкову і громадах області. Старий Салтів, Золочі, Байер та інші. Є жертви, поранені і вбиті. На Донбасі не припиняються спроби штурмів. Ситуація там не стає легшою, а втрати меншими. Треба про це пам'ятати, треба бачити це, звертати увагу. І так само треба пам'ятати, що навіть у таких умовах держава робить кроки вперед у співпраці з партнерами, в інституційному розвитку і, звичайно, на передовій. Окупанти вже дуже добре відчули, що таке сучасна артилерія. І у них не буде безпечного тилу ніде на нашій землі, яку вони окупували. Вони відчули, що операції наших розвідників для захисту своєї батьківщини на порядку сильніші, ніж будь-які їхні спецоперації. Російські солдати, і ми це знаємо з перехоплень їхніх розмов, відверто бояться наших Збройних сил. 139 днів такої війни, майже 20 тижнів, так звана друга армія світу боїться українців і здатна щось робити тільки на основі бездонних запасів ще старої радянської зброї. Немає більше у них ані стратегічної сили, ані характеру, ані розуміння, що вони взагалі тут роблять на нашій землі. Немає і крихти сміливості, щоб визнати поразку і забрати війська з української території. Сьогодні у Києві провів переговори з Маріушем Блащиком, віце-прем'єр-міністром і міністром оборони Польщі, а він привіз нам краби. Ті, які потужно нагодують нашого ворога вогнем. Звичайно, ключовою темою наших переговорів була подальша оборонна співпраця. Але важливо не тільки те, про що ми говорили, а й те, як ми говорили. Абсолютно впевнено в українському майбутньому. В українському європейському майбутньому. Так само проходять і всі інші мої переговори. Це завжди відчувається. Попереду дійсно важкий шлях. На жаль, інакше неможливо, коли захищаєш свій дім від терористичної навали. Але зрозуміло і те, що попереду успіх нашої держави. Україна зможе захиститись, Україна зможе відбудуватись, Україна зможе реалізувати всі свої зовнішньополітичні цілі. Коли заради цього щиро працюють мільйони людей, кожен і кожна на своєму рівні, результат буде обов'язково. І ви знаєте, я чомусь дуже рідко дякував звичайним людям, які працюють в Україні, які, незважаючи ні на що, залишаються тут, які щодня роблять свою справу. З вірою в Україну, з вірою в перемогу. Зараз хочу всім вам подякувати. Дякую, що ви у нас є. Дякую, що ви у України є. Ввечері, як і завжди, підписав указ про нагородження наших героїв. 156 воїнів відзначені державними нагородами, 56 з них посмертно. Вічна слава усім, хто віддав своє життя за Україну. Вічна слава усім, хто бореться за майбутнє для нашого народу. Слава Україні!